Росіяни мінують під'їзні дороги в бік Сватового і Кремінної, деякі мости вже підірвані. В Рубіжному військові з Чечні почали виселяти мешканців для розміщення своїх офіцерів. Чекають на підкріплення техніки, повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Вони перші, хто показують, в принципі, нормальні будинки, такі хороші для проживання, але кажуть, що там проживають проукраїнські, до прикладу, місцеві жителі або родини військовослужбовців чи родини тих, хто там, до прикладу, загинув чи приймав участь в АТО в свій час. Тому так, здаючи просто людей, вони звільняють ці будинки якраз під війська окупаційні.